Бажаю здоров'я. У нас знову рубрика «Розпаковка». Ми розпаковуємо всі посилки, які ви нам присилаєте, та що ми купуємо на донати, які ви нам донатите. То ми починаємо з посилки від Рашевський Андрій, село Ходосівка. Він нам, як завжди, присилає мед. Смачний лікувальний мед, отакий. Він у нас вже, Андрій, ви головний постачальник лікувального меду, то ми мабуть, вас нагородимо, хлопці зв'яжуться з вами та відправлять нагороду за те, що ви допомагаєте саме нашому дивізіону 93-ї бригади. То, Андрій, Ходосівка, дуже дякую. А ми продовжуємо нашу розпаковку, і у нас отакий DJI Mavic 3. Це ми купили на гроші, що ви нам донатите, любі друзі, бо у нас практично кожну неділю втрати по мавікам і приходиться докупати. То ми дві штуки купували, опять є одна втрата, то зразу докупаємо, щоб у нас не було перериву між тим, коли ми втратили дрони, ми не можемо наводити свою артилерію. То постійно потрібно докупати мавіки для коригування. То не забуваємо, банка постійно відкрита, хто скільки може, кидайте, бо постійні є такі потреби. А ми продовжуємо нашу розпаковку. Константин Чернявський прислав нам посилку зі Швеції. Це не один раз він нам присилає посилки зі Швеції. Постійно нам присилає смаколики, як шоколад. Шведський, так, тут, мабуть, він писав мені, тут комп'ютери для солдатів або потреб для війни. То зараз не знаю, що тут. Це у нас шоколад. Це у нас все смаколики. Бачите, ну, це такі лакомства, хочу сказати, такі у нас тут не продаються. І це дуже цікаво буде покуштувати. Так, у нас тут лейс, так. Це у нас, так, у нас зарядка якась. Так, і тут саме важливе тепер. Саме важливе. Ось. От такий ноутбук. Тут хочу сказати, дуже гарно, що тут вже встановлено Windows. І хлопці написали, що це i7, 16 гігабайт пам'яті. Він 512 гіг, то не треба тут щось гадати, що саме це прислали. То це один. Ось другий. Так. Так. У нас тут щось їх багато. Так, третій. Ось. Третій ноутбук. Щось вони не закінчуються. Четвертий. Четвертий. Так. Чотири ноутбука у нас. Так, це зарядки, мишки для ноутбука. Чотири ноутбука. Це дуже така підтримка гарна. У нас два ноутбука піде у штаб. Один ноутбук ще одному солдату. І один ноутбук піде у піхоту. Вони ще мене прохали. То, Константин, дуже дякую за допомогу. Переможемо разом. Ну, відразу зустрівся з Жекою і передаю йому цей комп, якомусь солдату буде. Так, так, це дуже цікаві речі. Хлопці можуть, ну, якось досуг свій разнообразити та скидати туди свої фото, відео, які вони записують в процесі роботи. Дякуємо дуже. Все. За ці штуки. А ми продовжуємо нашу розпаковку. Компанія WinFlyme нам прислали ось такі очечі. Це для FPV-дронів. То готуємося робити боляче ворогу. Дякую компанії WinFlyme.
Володимир та Сергій, місто Дніпро, прислали нам отаку маскувальну сітку 8 на 10 метрів. Це дуже велика сітка, якраз вона дуже рідка саме для нашої артилерії. А також хочу ще окремо подякувати Олені Ромашкович і жінкам селища Нова Ушиця, які сплели саме цю сітку і вона потрапила до нас. То дуже дякую усім, хто допомагає нашому дивізіону. Слава Україні! Бажаю здоров'я знову нашого бойового коня забираємо з ремонту. В цей раз у нас була проблема з передньою підв'язкою. Дві передні стойки замінили. Сайлентблоки в круг. Ну і ТО провели. Масла, фільтра, все таке. В цілому автомобіль дуже гарний, дуже достойний. Хлопці, що мені його знайшли, красавчики. Друзі, ми отримали 100 дронів. От в коробках вони, ось ми виклали 100 дронів камікадзе. Вже у нас, от, ось дві станції управління. Ось вони такі, але більш подробно це я вам розповім у іншому відео. Дякую, що допомогли. Дрони вже у нас. Починаємо працювати. Рашевський Андрій знову прислав посилку. Селище Ходосівка. То у нас був мед. І зараз у нас взагалі, я вважаю, що це VIP. VIP-презентація для наших військових. Це у нас соти. Бачите? От така краса, дерев'яні соти, м'ягесенький мед, дуже, я думаю, що дуже буде смачний. Я люблю соти, їх ріжеш кусочками, жуєш, і потім парафін цей випльовуєш, і далі жуєш, як гумку. То він дуже полезний від парадонтоза і так далі, а сам мед – це взагалі класна річ, яка рятує. Зараз вже осінь, то у хлопців може бути простуда чи ще щось, а мед буде цьому запобігати. То Андрій, дуже дякую за допомогу, мед з нами. І на завершення цього відео зустрівся з Жекою і передаємо речі йому, які ми купили за гроші, що ви нам донатите. То Жека, розповідай, що я тобі тут вручаю. Так, це планочка. Планочка була в потребі, тому що хлопці використовують тепловізійний приціл, також як і звичайний тепловізор. І, так скажімо, і для того, щоб його було зручно знімати з автомата, була потрібна саме зйомна планка, ось така. І Андрій та ви дуже допомогли. Тепер трошки додали функціоналу до тепловізійного приціла, їм трошки удобніше буде користуватись. Також була потреба у прицілі. Цей приціл, якщо ви піде на МК. Якщо ви пам'ятаєте, також до цього комплекту ви допомогли придбати теж планочку, кріплення, електронну бусоль артилерійську. І також ще буде такий приціл для того, щоб можливо було працювати прямою наводкою і давати максимальний ефект. Тому ще раз дякуємо за те, що допомагаєте нам з цими дуже вкрай непотрібними речами, вкрай потрібними речами. Дякуємо ще раз вам. Да, і ще, Жик, я хочу передати, ділимось, артилерія завжди ділиться з піхотою, це соти від Андрія, мед. О. Ще смаколиків їм. Ну, як ви бачите, дуже така гарна розпаковка, дуже всі потрібні речі. І завдяки вам нам стає легше нищити ворога, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін? Антон!